Доброго вечора, друзі. Ми сьогодні з мікрофоном, тому що приємно бачити вас, багато вам цікаво, я сподіваюся. Щоб не затримувати вашу увагу після лекції, я анонсую трішки наші найближчі події. Завтра літературного салону в майстер-класі не буде, тому що завтра відкривається книжковий арсенал. І починаючи з середи до неділі, кожного дня події літературного салону будуть на книжковому арсеналі. Тема буде діалоги навколо перекладів. Перша зустріч буде майстер-клас по синхронному перекладу від нашого прекрасного викладача Оксфорд-класу Олени Шаповаленко. Її ви могли бачити на багатьох мистецьких форумах. Вона дуже класний, цікавий перекладач-синхроніст. Тому, хто цікавиться англійською мовою, приходьте 9 числа у середу. По-моєму, на 3 годину дня книжковий арсенал. У четвер буде презентація першого україномовного видання п'єси Джеймса Джойса «Вигнанці» і зустріч з перекладачем Максимом Клементьєвим. Всім театралам, любителям Джойса і взагалі любителям хорошої літератури, приходьте, думаю, буде цікаво. У п'ятницю у нас невеличка перерва, а в суботу буде зустріч з Олегом Лишегою. Ну, для мене це такий мах і чародій українського слова і поезії. А в суботу буде 2 події. Перший – екзотичний переклад. Звучатиме сучасна поезія африканська і арабська. І молоді люди, молоді перекладачі, поети зачитають свої твори, свої роботи і поділяться своїми враженнями і своїм досвідом роботи з такими складними мовами. Також у неділю на завершення буде зустріч з перекладачами одного вірша від перекладацької премії «Метафора», проводить Діана Клочко, зустріч з перекладачами вірша Пастернака «Балада про Київ». Запрошую вас на книжковий арсенал, а з понеділка ми повертаємося в звичне русло, в звичний режим. Понеділок – лекція з історією, вівторок – літературний салон. А тепер до сьогоднішньої події. Я дуже рада вам представити нашого лектора, це Кирило Глушко. Автор книги «Український націоналізм. Лікбез для росіян», «Лікбез для русських», звучить вона російською мовою, а також автор книги «Україна на картах Європи». Коли я думаю про цю назву «Україна на картах Європи» і взагалі про рух України на карти Європи, мені завжди стає трішки прикро, що якось не вибирає Україна нічого нового, а все по старих сценаріях, і все вона чопиться і старається потрапити туди, де їй, напевне, вже ж давно місце, тому що принаймні, те оточення, яке є у мене, ті люди, з якими я спілкуюсь, мені дуже дивно, чому вони не є в Європі, бо це прекрасні, цікаві, розумні люди. І я думаю, що їхнє місце, як і наше усіх, давно в іншому цивілізаційному вимірі. Не буду довго вас далі затримувати. Передаю слово Кирилу Глушко. Бажаю вам гарного вечора і цікавої лекції. Добрий вечір, пані та панове. Мені дуже приємно бачити так багато людей. Я тут вже читав, розповідав щось подібне пару років тому. Але тоді клімат і ситуація у нас в країні були трошки іншими, всі були більш розслабленими. Зараз всі мобілізовані на європейські та антиєвропейські фронти, всі зайняті. І мені приємно, що за цих обставин люди цікавляться історією, нашим шляхом, нашим досвідом, звідки і куди ми рухаємося. Значить, про що я буду сьогодні розповідати? Ми знаємо про ті країни, в яких ми не були, може з телебачення, може з інтернету, може ще звідкилясь, але зазвичай ми знаємо їх за картою. Якщо країна є на карті, значить вона існує. Так само, якщо людина є в Фейсбуці, вона існує, якщо її там немає, вона не існує. І попри те, що сьогодні є інтернет, Google Земля і багато інших програм і візуальних якихось речей, ми все одно зазвичай знаємо, як виглядає світ за картою. І я розповім про те, як наша земля, наша територія, наша країна, наша держава потрапила на карту, як ми називалися, як ми змінювали свої назви і як нас бачили у даному разі, скажімо так, європейці. Я хоч як вузівський викладач звик стояти за кафедрою, тут у мене є пицілка. Так, а пицілка щось нам не показує те, що треба. О!
Значить, цей дивний шмат невідомо чого, це насправді карта. Це найдавніша карта і єдина автентична, яка дійшла з доби античності. І насправді це є шматок шкіри, яка обтягувала щит римського легіонера. Знайшли її археологи у 20-ті роки в Іраку, там де проходив римський кордон із Парфією. І насправді це є перша карта, на якій показані українські землі. Ото червоненьке, умовно, згори, це суходіл, а те, що таке буре синеньке, це Чорне море. І там дрібними грецькими літерами вказані такі назви, як Ольвія, Борисфен, Херсонес, тобто наш сучасний український фронт. От, і, значить, приємно, що перша і єдина антична карта, яка дійшла до наших часів, вона саме зображує територію України. От, для греків ми були вкрай екзотичним місцем, тобто там, звідки виходив страшний і холодний північно-східний вітер, і звідки на південну і теплу Європу приходили всякі негаразди у вигляді кінорійців, скіфів, сарматів, гунів. Тобто ми весь час були, так само, як і сьогодні, для Європи великим корінням великих проблем. Такий собі цвяшок, на якому, значить, не могла всидіти ані Римська імперія, ані багато інших країн, які держави, які були потім, тому що через нашу територію проходила найбільша кількість різних народів. І всі вони рухалися так само, як і ми в Європі. Тобто ми вже в Європі знаходилися, а ми через нас рухалися далі. Дивимося на таку гарну схемку. Значить, тут можна побачити, як собі уявляли світ християни середньовічної Європи. Ліва нижня чверть – це Європа, права нижня – це Лівія, тобто Африка, вгри ми бачимо Азію. Людям, які не дуже тяглися до того, щоб карта показувала реалії, їм хотілося побачити схему божественного задуму. У Бога все мусить бути геометричним і, відповідно, значить, така собі схемка всіх тішила, значить, у Бога з геометрією все було добре. Де ми тут знаходимося? Там у нас є напис «Скифія» і річечка Дон, які називали Танаїс чи Таніс, я давньогрецький слабенький, от це Дон. Фактично ніхто із давніх греків Дон не бачив, але він мав фундаментальне значення, бо на Дону закінчувалася Європа. Далі починалася Азія, і все, що з точки зору європейського бачення знаходилося до Дону, чи на захід від Дону, то була Європа. А далі вже починалися дикі землі азійської Скіфії, Сарматії. Далі від нас жили народ Гог і Магог, який під час кінця світу прийде і буде все руйнувати. От. Ну, не знаю, хто у нас там зараз живе далі на схід за Доном, але тим не менш, українська територія тоді вважалася Європою абсолютно безвідносно до того, хто там жив. Просто за схемою. От така є схема, це дуже зручно. Україна – це Європа. Хоча, звичайно, слово «Україна» тоді не вживалося. Ми дуже довго жили під назвою Скіфія та Сарматія. І у подальші часи ми потрапляли навіть на такі зображення. Воно, звичайно, дуже тут все дрібненько, але це насправді значить, було у церкві кілька метрів, не кілька метрів. Це була найбільша середньовічна карта у німецькій Саксонії, яку зруйнували під час, знищили під час бомбардувань Другої світової війни. От, ми знаходимося десь тут, тут у нас той же самий дом Таніс. Ми знову ж таки у Європі перебуваємо. От, але європейці нарешті десь у столітті 13-му починають використовувати назву Русь, або, як вони писали латиною, Русія. Греки нас називали Русія, тому що їм це ручимось важко давалося, і, значить, у них воно звучало як Ру. Де ця Русія знаходилася, чи Русія, зазвичай вживали щодо двох місцевостей, починаючи з 13-14 століття. Це Прикарпаття, яке ми можемо згадати як Руське королівство Данила Галицького, і це Новгородщина. Тобто північна
Зрозуміло, що ті люди, які жили навколо Балтійського та Північного морів, вони вважали, що Русь вона там, де країна Новгардія і Новгородщина. Ті, які жили у Центральній та Південній Європі, вважали Русію сучасну Західну Україну. Що було далі на схід? Далі на схід знаходилася Московія, яка була загадковою з точки зору її цивілізаційної приналежності. Тобто важко було второпати вона в Європі чи в Азії. Десь там Дон уходив кудись далеко, значить, у московські території, от, але Росія чи тоді вживала Московія, це сучасну назву вживає, вважалося, що вона знаходиться за Доном. І ще у 18 столітті у європейських атласах, коли любили прикрашати мініатюрами різних народів карту відповідної частини світу, московити малювали між татарами та китайцями як азійський народ. От. Хоча за християнською вірою московити вважалися, так мовити, наближеними, але було якось незрозуміло, де все ж таки за Доном чи перед Доном. Так, я буду пробігати зайві наші карти і буду добігати до часів більш сучасних. Країни змінюють свої назви час від часу. Були Молдавія, були Валахія, зараз це називається Румунія. І це непоодинокий приклад. Колись Русь із осередком в Києві почала одночасно називатися, не втрачаючи попередню назву, почала називатися Україна. Приводу цього є багато різних версій гіперпатріотичних, просто патріотичних, антиукраїнських, польських, російських. Зрозуміло, що Україна – це за етимологією це Україна, але вічно загадкою лишається Україною чого саме. Коли у 12 столітті під кінець перше згадали це слово, воно торкалося Переяславщини. Одночасно Переяславщина, Київщина і Чернігівщина – це була осередкова руська земля, тобто фактично центр країни. Але ясно, що від центру до кордону степу була відстань невеличка, і відповідно неподалік від столиці знаходилися і Україна. От. Але значить, ця карта нам чим цікава? Значить, ось є російське слово «Україна» – це шматок карти Московської держави середини 17 століття з голландського атласу Яна Блау. Значить, десь тут у нас знаходиться, це у нас Десна, тут у нас Чернігів, далі Київ, там і так далі. Тут щось, що називається «Дикоє», це, мабуть, «Дике поле», тобто проміжна територія між осілими народами і кочовими татарами. А от Окраїна, не Україна, а Окраїна знаходиться на Дону, поблизу Рязані, тобто у московської держави була своя окраїна, але її історичний шлях був короткий, тобто по мірі колонізації степів окраїна кудись рухалася, і, значить, від Москви до самих до окраїн кудись вона, так мовити, дійшла. От. Але випадок з Україною, тобто окраїною Русі на Надніпрянщині, трапилася інша ситуація. Це слово мало дуже велику кар'єру. Значить, тут ви не дивитеся, тут Україна до гори Дригом. Значить, на горі у нас Крим, внизу Київ. Це перша карта країни України, або, як написано, Україна або Дикі поля. Значить, це карта французького картографа, артилеріста та інженера Гійома Левесера де Боплана, яку він видав одночасно із повстанням Богдана Хмельницького, через що його карта виявилася бестселером, оскільки, не маючи телебачення, новинних каналів там і так далі, люди цікавилися тим, що відбувається десь, особливо якісь там війни, там рухи фронтів, зміни кордонів держав, вони користувалися картою. Карта Боплана буде жити дуже довго, переживати різні редакції. І по мірі того, як слово «Україна», яке пов'язувалося з козаками, які мешкали на диких полях, козаки у нас опанували на Дніпрянщину, цілих три воєводства Речі Посполитої, відповідно, де козак, там і Україна. І відповідно ми бачимо, що у вузькому сенсі, значить, дикі поля – це у нас куточки, де Запоріжжя, але карта Боплана у нас показує на Дніпрянщину і землі, по суті, до Карпат. У подальших редакціях цієї карти пишеться вже не дикі поля, а пишеться Україна з її провінціями. Тобто це у нас утворюється нова країна.
Стара назва Русь зберігалася. Грецькою ми так само, як і раніше, називалися Росія. І у середині 17 століття нас би дуже здивувалося, що це слово переїде кудись північніше. Просто принесуть наші люди на кшталт Феофана Прокоповича, які запропонують Петру І змінити назву держави на Російську імперію. От, але, значить, повертаючись до України, Україна починає жити на картах Європи і потрапляє до атласів, карт Речі Посполитої, карт Східної Європи, карт Чорного моря. Значить, ми існуємо. Існуємо ми на картах Європи, поки у нас, скажімо так, вистачало наснаги для того, щоб чітко себе позиціонувати. Не було до певного часу зрозуміло, це зовсім окрема країна чи частина якоїсь іншої держави. Хмельниччина перейшла в руїну, і за наші землі сперечалися і Річ Посполита, і Османська імперія, і Московська держава. Кожен наступний гетьман укладав якісь нові угоди. Наша орієнтація змінювалася від Євросоюзу до митного ще якихось тодішніх варіантів. І картографи просто не встигали, значить, за тими поточними змінами, і тому Україна тоді просто застрягла як сама по собі. Поляки говорили, що це наше, росіяни, московити, що це наше, турки також. От. Ну і поки ця суперечка тривала, значить, наша країна затрималася на картах, і Європа звикла до назви України. Тим більше, що вони гравіювалися на міді. Це була така достатньо масштабна і кропітка робота. І бізнес видавців карт полягав в тому, що ти штампуєш нескінченні копії, поки ця країна зберігає свою актуальність і те, що там зображено. Нові часи прийшли за Петра І та гетьмана Мазепу. Петру не подобалася назва Україна, яка побутувала на європейських картах, і на російські вона фактично не потрапляє. Був один єдиний епізод, коли близько 1700 року на російській карті був напис «Україна – казацька страна». Але це був буквальний переклад з французького. От. У Петра І були свої власні плани, як треба позиціонувати, яку промоцію робити московській державі, відповідно. Відбувалися такі методи, як різні інформаційні війни, пропаганда, агітація і також картографічна пропаганда. Якщо Росія ставала імперією, то хотілося, щоб була Велика Росія і була Мала Росія, не Україна. Тоді назва «Мала Росія» не несла ніякого образливого сенсу, бо корінилася ще в подіях церковного життя 14 століття, коли у нас утворювалися різні митрополії православні, треба було відрізняти ту митрополію, яка на українських землях, від тої, яка на російських. От. А для російської держави, коли вона починала називатися Росією, це вже не було політичного значення. І у нас тут є Русь Мінорис, це у нас перша з'являється Малорусь. На європейські карти вона потрапляє із величезним запізненням, бо, по суті, європейцям спочатку треба було звикнути до того, що Московія перетворюється на Росію, а потім вже звикати до того, що Україна перетворюється на Малоросію. Але, скажімо так, відбувалися певні інвестиції у картографічні видавництва, і, відповідно, навіть аж у далекому Лондоні з'являються карти Росії, присвячені царю Петру Олексійовичу, де, відповідно, вже нова назва, нова імперія. От, для нас часи Петра І, Карла XII пов'язуються з спробою Івана Мазепи вийти з-під російського панування і відновити по мірі сил українські більш-менш самостійницькі проєкти. Розуміло, що тоді сили були нерівними, але українські колізії, тодішні пов'язані з Полтавою виступом Мазепи, вони відбулися в розгар Північної війни, яка тривала 20 років, була для європейських картографів дуже вигідним бізнес-проєктом. Люди стежили, куди рухається Карл XII, куди рухається Петро І. Війна починалася з Прибалтики, а потім прийшла на українські землі, наблизилася до Чорного моря, потім перейшла у війну Росії з Туреччиною. Тобто цілі екзотичні краї сходу континенту потрапили під пильну увагу громадськи. Значить, ця карта німецького майстра атласів Йогана Гумана, який працював в Аугсбурзі і був
картографом офіційним імператора Священної Римської імперії, дуже респектабельний був. Значить, тут Україна, козацька земля, сусідні території, показані козаки, стоїть гетьман Мазепа, і відбувається конфлікт за Україну між різними протипорчими сторонами тої північної війни. Цікавинка цієї карти полягає в тому, що Україна тут, ось цей жовтий простір, він охоплює не лише гетьманат Мазепи, не лише козацьку Надніпрянщину, а охоплює всі етнічні українські землі аж до Карпат. Етнографічних карт тоді не існувало, карт поширення мови також не існувало, але для уяви тодішніх німців, значить, це являє собою якусь одну країну, яка в різних своїх частинах по-різному називалася. Це у нас, очевидно, Україна, а от західна частина називалася Червона Русь. Для подолання, так мовити, цієї відмінності через весь простір карти написано Червона Русь або Україна. Тобто на межі 17-18 століття було зрозумілим, що від Львова до Києва і татарського шляху на Москву, який поки нас десь походить, значить, це якийсь один народ, одна країна. З державою не зрозуміло, але Бог його знає, війна тривала, і відповідно Україну треба було показати як певний актив князя Мазепи, який був активним чинником того, що відбувалося. Але надалі протягом 18 століття, коли Мазепа програв, Україна займає все менше і менше місце в європейській політиці і перестає грати якусь самостійну роль, тобто бути інформаційним приводом. Російська імперія розширюється, ділить із іншими сусідами Річ Посполитою. Основним політичним питанням Східної Європи стає не українське питання, а польське. Перед картографами це ставило певні дилеми. Вони звикли позначати держави, і десь років 300 у них на картах існувала Польща, а тут воно раптом зникає. Що з нею робити? Коли країна зникає з карти, чи перестає вона зовсім існувати? Держава, коли зникає. Але ж країна лишається. Польської держави немає, але є країна Польща. Ті країни, які її поділили, тобто Прусія, Австрія і Росія, вони у 1797 році впали між собою таку собі таємну угоду, що слово «Польща» на їхніх картах вживатися не буде. Так само, як колись писала Катерина ІІ, щоб саме ім'я гетьманів було забуто. Але попри намагання стерти з карти Польщі, вона там лишалася на картах тих держав, які не були настільки зацікавлені, щоб у Східній Європі панували імперії. Тобто більш демократичні і вільні у своїх уподобаннях французи, англійці, американці продовжили друкувати карту Польщі протягом тих 100 з гаком років, коли вона як держава не існувала. Що ж трапилося з Україною за цей час, коли вона потрапила в такі історичні сутінки? Начебто вона зникла, фактично, як політичний якийсь фактор, але приходить нова доба, і у 19 столітті у нас, зараз я доберуся, у нас виникає сучасне мовознавство, романтичний націоналізм і політичні проєкти щодо звільнення бездержавних народів, яких у Східній Європі було чимало. От. Та карта, на яку ми дивимося сьогодні, це класична перша карта слов'янського мовознавства Павло Йозеф Шафарик «Слов'янські землі», 1842 рік. Він вперше показує на карті не Україну, а її народ, який він тут називає «Малоросами». Сама назва «українці» тоді лише поширювалася Україною зі сходу на захід. І спершу вона під російських землях Харківського університету, який знаходився у Слобідсько-українській губернії, де була єдина адміністративна назва зі словом «Україна». Це Харків, пане, Львів, Київ чи інші авторитетно-патріотичні місця. І слобожанці тодішні називали себе українцями, а мешканців Гетьманщини дещо презирливо малоросами. От. Але університет до появи Київського святого Володимира протягом 30 років був єдиний, і у тому петлі варилися нащадки козацької старшини з Гетьманщини і Слобідської України і звикли називати себе українцями.
Це торкалося місцевої інтелектуальної еліти, інтелігенції. Ті люди, які показані на цій карті, ці десь 20 мільйонів, в них не було самоназви українці, так само, як і якоїсь суттєво іншої. Вони були місцеві, уманські, пана такого-то. Тобто самоназва українці і назва Україна – це був термін, який використовувала інтелігенція. І далі через викладання, книжки, історію, картографію, етнографію там і так далі, ця назва поширювалася. Закріпившись на Надніпрянщині, вона після заборон української мови в Російській імперії починає просуватися на Галичину. Галичина належала Австрії та Австро-Угорщині, там була більша свобода преси, і надніпрянська інтелігенція могла там друкувати книжки українською мовою, щоб потім завозити до Києва. Галичани себе століттями називали русини, спілкування з надніпрянцями і боротьба проти москвофільського руху, який вважав, що русини – це росіяни, було досягнуто десь на 1890 років згоди, що хоч ми і русини, але давайте вже назвемося якось так, щоб було зрозуміло, що ми не росіяни. От, і так почали називати себе українцями. Як же у нас з приводу не лише малоросів і українців, а України як такої? Зараз ми побачимо. Значить, це у нас перший естонськомовний атлас, який естонські патріоти видали десь у 1860-х роках. І у нас Україна становиться, це Київська губернія, Чернігівська, Полтавська і Харківська. Значить, це країна така невеличка. А в який же спосіб воно розтяглося, значить, окрім діяльності української інтелігенції, на ті розміри, які ми маємо сьогодні. Офіційно для російської адміністрації українці – це були малороси, а Малоросія була ще меншою, ніж Україна на цій карті, лише лівобережжя. Як називати ті території, які виходять за ці межі? Волинь, Поділля, Галичина, Закарпаття, Південна сучасна Україна, Кубань там і так далі. Слово «Малоросія» не розтягувалося на цей розмір, оскільки адміністративно вона була чітко обмежена малоросійським генерал-губернаторством. І тому всю решту треба було називати якось інакше, і називає українська інтелігенція там, де живуть українці, там і є Україна. І це стає звичним шаблоном, покажу. На початку ХХ століття оглядова карта українських земель галицького географа і картографа Степана Рудницького Україною вважається та територія, де більшість населення складають українці. Відповідно, це у нас протягується від Підляща, яке у сучасній Польщі та Білорусі, Лемківщині, до Північного Криму і Північного Кавказу. Може, трошки він, так мовити, і розмахнувся над міру, але от таке було у нас уявлення про себе, що таке Україна та українські землі. Як ми знаємо з історії, попередня наша спроба незалежності, вона відноситься до 1918 року. Наслідки Першої світової війни, під час якої українці воювали в складі двох держав один проти одного. Тобто і в складі російської армії, і в складі австрійської армії. Кожна частина українства зі свого боку сподівалася на перемогу своєї імперії, яка, прихопивши решту українських земель, не зможе перетравити цей кусень і зробить якусь українську автономію. Уявити собі, що заваляться буквально через рік-два всі великі імперії і історія перегорне їхню сторінку, а вони були стабільними протягом більше 100 років, ніхто собі не міг уявити. Але були люди, які пропагували українську справу незалежно від того, які будуть наслідки цієї війни. І ця карта була видана у Швейцарії українськими емігрантами, зокрема підозрюю за участі Дмитра Донцова, який крутився по Європам і пропагував українську справу. Значить, на політичній карті довоєнної Європи була окреслена територія, де проживають українці, і з натяком на те, що коли війна закінчиться, треба буде цей чинник враховувати. Тут щось таке-то буде.
Ну і, як ми знаємо, таке і сталося. Центральна Рада, Українська революція, універсали. І у 18-му році було підписано Брестський мир між Українською Народною Республікою, Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією, тобто країнами Центрального Блоку. Тодішній український уряд замовив у Відні карту нової України. Зрозуміло, з таким ракурсом, що цілком можливо, з огляду на неясності в Росії, ми, може, трошки розширимося. От австріяки, зрозуміло, не хотіли розширювати ракурс у свій бік, бо Австро-Угорщина ще була, і їм дуже не хотілося Галичину називати частиною України. От це було Королівство Галіції і Лодомерії. Чому видавали в Відні? Справа в тому, що галичани для шкіли з 1890-х років замовляли у Віденському картографічному видавництві, відомому на той час, і сьогодні воно існує Фрайтах und Бернт, україномовні карти. Тобто зрозуміло, що тут карти існували, але оскільки цензура забороняла робити їх українською мовою, взагалі карти їх зазвичай цензурували як річ корисну для військових, тобто тут, звісно, могли зробити карту України швидко, але лише російською мовою. Тобто за Скоропадського їх таки робили, але Скоропадський замовив Відню цю карту, якою вже скористається Петлюра, бо Скоропадський недовго був при владі, відповідно, знову повернулася Українська Народна Республіка. Чим закінчилися тодішні колізії, ми, в принципі, знаємо. Тобто Українська Народна Республіка програла, Україна була поділена між Новою Польщею і Новою Росією трошки в інших пропорціях, але ми закріпляємося на картах нової Європи дуже різних і, мабуть, як бачите, доволі дивних варіантів. Значить, це карта, яка використовувалася під час Паризької, чи точніше Версальської мирної конференції у 1919 році, коли у нас був розпал громадянської війни. Червоні, білі, українська галицька армія, поляки, армія Української Народної Республіки, румуни, Антанта, тобто хто завгодно у нас тут був. І попри те, що основною стратегією Антанти, тобто західних країн, які перемогли у Першій світовій війні, була єдина і сильна Росія, не більшовицька, в якості імовірного варіанту ми бачимо, розглядалася наявність України. І якби важелі військового щастя чи військового успіху призвели б де-факто до того, що українська державність створилася, її могли би визнати у певних більш-менш наближених кордонах до, так мовити, того, що ми сьогодні знаємо. Бачимо, що дуже багато з цього не відбулося, от, але тим не менше знову почали звикати до того, що існує Україна. І звикли достатньо до того, щоб, значить, коли закінчиться громадянська війна і у 1921 році стане зрозуміло, що кордони у Східній Європі проведені, що утворилася така штука наступного 22-го року, як Радянський Союз, значить, Україна показує тривалий час до 30-х років на картах Європи зі шматком Східної Європи у тих межах, які були Українською Соціалістичною Радянською Республікою. От, але у 30-х роках стає зрозумілим, що всі ці союзні республіки – це велика формальність, і ми зникаємо з великих карт Європи, і ці контури існують лише, коли показується адміністративна карта Радянського Союзу. Але, тим не менше, те, що ми закріпилися внаслідок 17-го, 18-го, 19-го і 20-го років, попередніми зусиллями збудувати українську державу, нову країну, розібратися з нашими орієнтаціями і так далі, попри те, що ми втратили свій суверенітет, на карті ми лишилися. І, як ви знаєте, у подальшій історії, 91 рік, коли Українська Радянська Соціалістична Республіка здобула незалежність і перетворилася на той український простір, який ми знаємо сьогодні. От, я вам не буду нагадувати людям, які вчилися ще в радянській школі і застали трошки Радянського Союзу класичну карту Українська ССР і Молдавська ССР. От, її сьогодні всі знають як карту України, де Молдавія з Румунією існує для умовних позначень.
От така у нас ретроспектива із просуванням на карту Європи, коли ми з'являлися, зникали, знову з'являлися, змінювали назви. От і зараз продовжуємо розбиратися з тим, наскільки міцно ми закріпилися на карті Європи. От, я вам дякую за увагу і готовий відповідати на запитання. Скажите, а Київська Русь у вас ні разу не слухали? Новгородська Русь була, а Київська що, не було? От ми слышим. Значить, дивіться, тоді не було прикметника Київська взагалі, як до 19 століття, поки Карамзін не зробить ланцюжок Київська Русь, Московська Русь, Російська імперія, Санкт-Петербург. Слово «Русь» вживалося, як я говорив, з приводу Новгородщини і Прикарпаття. Справа в тому, що ми більш докладно на європейські середньовічні карти потрапляємо лише в середині 13 століття, коли у нас прийшлися монголи. І тому трошки про Київ було підзабуто. Київ згадувався, але слово «Русь» писали ближче до Європи, там, де було Руське королівство Данила Галицького. А потім буде руське воєводство корони Польської з 15 століття. Тобто Русь для європейців починалася одразу за Карпатами. Або от закінчилася Польща, починається Русь. А де вона закінчується, це було далеко і не дуже відомо. І поки Боплан там не домалює, то Київ був просто надто далековатий. Не такий далекий, як Московія, але також далеко. Прошу. Росія в своїх стратегічних планах пише захист руського народу. Всі міста, крім Закарпаття, ці області, вони вважають, що вони повинні їх звільнити. Ну і Київ, мать городу руських, вважається, це одна із основних задач. Ну це як інформаційні війни. Можливо, треба прийняти назву Русь і поставити крапку. А там сказати, товариші, у графіна монгола тюрки, фині руські. Ой, що вам сказати? Значить, з назвою складно, і я б, може, минулого року відповів би на це інакше. Я би зараз не заперечував, щоб у нас було, як у книжці Грушевського, Україна-Русь, оскільки Русь, осередок руської землі, мать городів руських, це Київ, воно тутечки, ми тут собі живемо століттями і тисячоліттями, нікуди звідки не дівалися. І тому, може, було б варто не віддавати, так би мовити, свою давню перевірену і брендову назву. От. Хай тут буде Русь, а там буде Росія, тобто просто грецький переклад цього слова, як воно. От. Зрозуміло, з чого ці страшні великі суперечки, бо поки Київ знаходиться не у Росії, то не зрозуміло, з чого починається історія Росії. Вона, так мовити, без ніг, без якихось там кінцівок. Зрозуміло, що був Новгород, але там, де Москва, то трошки треба років 200-300 від Києва так відступити. Це укорочує історію і псує великий цей руський міф, руської спадщини, Юрика, чи там і так далі. От, зрозуміло, що у нас у державі не був і зараз, поки не є, напрацьованим жанр контрпропаганди, яка могла б спиратися не на тупий агітпроп, а на нормальні наукові факти, між якими, на які можна спиратися і відстоювати свою точку зору. Тобто нам, як мені здається, потрібні якісь, скажімо так, інтернет-портали, де був би там список наших суперечок з Москвою, починаючи там від Русі, різні ці тлумачення і так далі, щоб люди могли знаходити надійні, перевірені науковцями аргументи, щоб це не була суперечка, як бабусь на базарі. От, і використовувати їх у тій ідеологічній боротьбі, зміцненні патріотизму там, і так далі. Прошу ще питання. Вот скажите, вот по вашей карте Крым, здесь не украинский, конечно, да? Татарское ханство. Це Кримська автономна радянська республіка, яка з 21-го року була у складі Російської Федеративної. І так далі. Тобто воно вважалося, що воно тоді було татарське. Тобто, коли там 20-ті роки проводилася політика українізації, то у нас це була українізація, а там була татаризація. О, тобто
більше до татар. Хоче в складі Росії. От, просто справа в тому, що фактично баланс татарського і нетатарського населення, він у Криму був досягнутий лише на початку ХХ століття, після кількох депортацій татар, які відбувалися і раніше, після Кримської війни, потім російсько-турецької 1877 років, тобто в Туреччині татар більше, ніж в Криму, точніше, ну, їхніх нащадків. От, і відповідно за інерцією вирішення національного питання Крим вважався, ну не було написано кримська татарська, достатньо було написати там кримська автономія, ясно, що вона на національному ґрунті, але не російському, а татарському. Ну і зрозуміло, що на область воно перетвориться у 44-му році. У мене таке питання. Я вже багато років для себе намагаюся вирішити і ніде не знаходжу хоч якийсь. Якщо ми дивимося, що було в Київській Русі, то берестяні грамоти, можна сказати, що на русском є, на тому, який в Москві, на русском язикі написано. А з 19 віку вже з'являється начебто українська мова. Так от там у мене таке питання. Звідки взялась українська мова? Ані паралельно. Українська, не російська. Що там Русь, Київська Русь, ми вже це знаємо. Що таке Московія? Це пішли молодші самі київські князі, побудували Москву і так далі. І розмовляли на російською мовою, по-русски. А ми, українці, звідки взялась наша мова? Це виходить, що від тисячного десь року, там, ну, приблизно, плюс-мінус туди. І до вже 19-20 століття утворилася нова мова. Це просто диво якесь. Наша мова, як завжди, була у підпіллі. Тобто, насправді, те, що зветься давньоруською мовою, це похідна від, це була книжкова мова, так само як латина у Західній Європі, побудована на солунському діалекті болгарської мови, якою Кирило та Мефодій робили святе письмо для слов'ян. Тобто освічена людина, як колись там російські дворяни, вони писали, розмовляли французькою, то за давньоруських часів освічена людина писала цією книжковою там, яка мала свої, так мовити, жанри, але спиралася на болгарську основу. Це пояснює, чому сьогодні за словником, не за морфологією, граматикою там і так далі, за словником найближча мова до російської – це болгарська. От. Українська, український діалект, який став основою літературної мови від часів Петлюрівської, Руської Тріті, вони дуже давні, як будь-яка розмовна мова. Тобто вони, відповідно, існували за часів давньої Русі, тільки воно письмово не фіксувалося і трошки було не такі, як сьогодні. Тобто мовознавці, там, зокрема, академік Півторацький, в яких є книжки там, по історії української мови, вони у цій книжковій з 12-го, особливо з 13-го століття, бачать помилки, якісь огласовки, характеру української фонетики, що говорить про те, що людина, яка цією мовою писала, вона думала трошки інше. От, тобто ми можемо бачити там з 12-13 століття формування цих діалектних масивів, з яких потім от прийдуть вчені, як Масарик, значить окреслять і скажуть, ось це малоросійська там чи українська мова. Тобто до того світ культурних людей, мови, яку вони вживали, тобто так само, як староукраїнська книжкова часів козацтва. Вона також опиралася на ті традиції, які були. І нагадує дуже російську. Але у той же час існують козацькі думи, які написані, звичайно, українською. Тобто було два різних мовних простори. Народний, фольклорний, побутовий і книжковий для інтелігенції, яка любить вживати розумне слово. Прошу. Скажіть, будь ласка. Я обичаю, там позаду, і потім вас. А от, знаєте, якщо от, просто є такі, пишуть про це, що якщо навіть літописи брати букву «ять», читати не «як є», а «як і», то це звучить українська мова практично. Я все ж таки не мовознавець, я не можу так докладно відповісти. От якщо підписи до карти, до ікон, ти читаєш «ми стоять», воно буде ні там, ні
не є, а і воно як українська мова звучить фактично. Можливо, що так. Єдина проблема з усіма історичними джерелами. Ми можемо читати так. Ми не знаємо, як це читала людина, яка жила. Я чекаю, що в інших слов'янських мовах, та й те, вона теж по-іншому читається. Кожна мова, це я читається по-іншому. От якщо читати там болгарське, чи там словенське, чи, то воно зовсім інше значення має. Це буква «Я». Я хотів би з вами погодитися, просто не знаю, бо я не мовознавець. Тобто... зовсім інше значення. Дозвольте, я вас врятую. У нас 21 числа буде лекція про українську мову, про її походження, про прамову. Приходьте, я думаю, лектор вам відповість на мовні всі питання. Ось там запитання. А в мене питання по картам Боплана і того періоду. Я трошки цікавилась, там в інтернеті зараз багато інформації, так? І є певна розбіжність, наприклад, між французькими картографами, до яких відносився Боплан, так, європейськими, і італійськими. Тобто на італійських картах значно рідше зустрічається Українія, Латиною, більше земля козаків. А з чим це пов'язано, мені було цікаво? Вони були досвідчені, чи просто віддаленість від Європи, чи... Просто штука в тому, що італійські картографи, вони малювали карту України, території України, знаходячись в Італії. А Боплан робив тут креслення, будував фортеці, робив карту Дніпра. Тобто він на 15 років перебував на польській службі і відповідно він знав, як тут все точно називається. У нього, відповідно, є опис України, тобто це його, так би мовити, нотатки про те, як тут живуть люди. І далі французи були промоторами України певний час, бо вони були спільниками антиросійської партії в Речі Посполитій і спонсорами польської політичної еміграції. А поляки, вони дуже любили свої сходні преси, зокрема Україну, зберігали цей термін на відміну від росіян, які писали «Малоросія». Тобто для поляків це було питання принципу. І тому Україна на французьких картах буде триматися набагато надійніше, бо була певна політична зацікавленість. Через те у Наполеона виникали плани, як би мовити, там, створення тут козацько-татарської держави, ще якоїсь, бо поляки романтично говорили, що тут дуже багаті землі, як з Москвою розберетеся, то давайте от туди. От. Тому французи цікавилися, хто цікавився, той знав, як називається. А Італія, це те Італія. А вибачте, а вам невідома доля? У 2010 році в французькому архіві знайшли невідомі карти України, і там було так певні публікації на цю тему. І вони якось там хотіли там, подарувати Україні, чи що, яка доля цих карт сталася? Цього нюансу вам не скажу, бо я до них, скажімо так, не добирався, як вони доїхали. Тобто я знаю, що в нас є в київських фондах, і що значить, в фондах університету Альберти в Канаді, там найповніше на Північну Америку. Тобто, якщо передавали, то може це передали до значить, Львівського історичного музею, де також дуже потужні картографічні фонди, але я тоді ще не доскакав. Може цього року доскочу і дарую, що не дарилося в Києві і західніше. Тому конкретно відповісти не можу поки що. А древні князья, от русські, древньоруські князья, от Олег, Гір, Аскольд, Ольга і так далі. Ярослав Мудрий. Вони все-таки русські чи українські? Оскільки Олега звали Хельги, Ольгу звали Хельга, а Ярослав відомий з європейських джерел як Конунг Ярослейф, і дружина його була Інгігерда, то я підозрюю, що вони були шведи. Якщо говорити сучасному, звісно, що був Святослав, який показував, що так само, як тюрки, болгари, розчинялися серед слов'ян болгар, залишивши їм свою назву, так само відбувався процес, коли горді скандинавські вікінги розчинялися серед полян, так, щоб дати значить, Нестору чи іншому, хто там був редактор повісті временних літ, поляні вже нині загуми Русь. Тобто назву прийняли, ослаєнізувалися, а називати їх українцями або росіянами, вони були
Згідно джерел, в однині, ну, ті люди, які тут жили за часів Київської Русі, вони в однині називалися Русин, а в множині – Русь. Русь прийшла. Не русські, а Русь. Русин і Русь. А слово «Русь», ось ця етимологія, откуда вона прийшла? Це залежить від того, наскільки ви великий український патріот. Серед наших назв, які поширені, є там річки Рось там, і так далі, у нас були там Роксолани там, і так далі. Тобто слово «Рос-Рус» вона блукає дуже далеко. Наприклад, до 20-го століття західних українців називали латиною і західних мовах рутени за аналогією з античним гальським племенем рутени, бо вшанували античну класику, і, значить, якщо назва похожа, то застосовували вже ту, яку знають. От. А те, що найбільше підтверджується джерелами, якщо вважати Русью тих Олега, Ольгу і так далі, які сюди прийшли, то є фінське слово «році», «гребці», і в атласах Фінляндії та Естонії Швеція називається Русь. Можна взяти, подивитися, і от. Може це не зовсім патріотично, але так воно є. Але десь, перепрошую, з 9 століття існує держава Русь у нас, і, знову ж таки, нікуди не переїхала, попри зв'язки Рюриковича зі Швецією. Я вас це ігнорую. А назва України в якому році вперше з'явилася? Назва Україна в джерелах 1187 рік, коли Переяславський князь Володимир Людович помер, і вся Україна по ньому много потужила. От. Пане, прошу. Да. Значить, одного разу мені вдалося подивитись документальний фільм, я навіть не знаю, як називається. Російські журналісти зробили. По даним російської Інституту етнографії Російської академії наук, що тільки всередині Московії було 60 народів уграфінських. Але коли приєднали Урал, скільки додавалось народів? Коли приєднали Сибір, коли приєднали Далекий Схід, Камчадали, Аліути, скільки стало русскими? Ну, справа не в тому, 60 народів. Скільки могло піти туди, ну, князів, яким земель тут і було, дітей князів, ну, 5, ну, 10. Могли вони, так сказати, народ, щоб він став русским? Потихеньку слов'янські племена просувалися. Батьківщина слов'ян, взагалі, це український лісостеп і лісова смуга. Значить, те, що сьогодні Північна Україна і частково Південна Білорусь. І от звідти слов'янські племена просунулися на Балкани і за там років 200 змішалися, асимілювали там фракійців, ще там когось. Просунулися на територію Білорусі і асимілювали балти, які там жили. От, і дійшли туди. От, на територію сучасної Росії і фінно-угорські племена. Це було таке поступове просування, яке йшли самі, значить, слов'яни, коли було більше, і вони посеред тих фінів проходили, і йшли відповідно князі, які встановлювали відповідно київський режим зі своєю там челяддю, дружинами, обслугою, купцями там і так далі, називаючи там міста Галич, Нигород там і так далі, переносячи. Ясно, що там хімічна реакція відбулася дещо не так, як у нас, утворення там росіян. В Білорусі також не так. Той же самий Шафарик, наприклад, на тій карті, яку я показував, в нього є окремо два народи великороси і новгородці, от, які не реалізувалися як державність і відповідно розчинилися серед двох варіантів росіян, тобто північних, тобто втратив якусь там ідентичність, єдиність, став просто росіянам. Тобто багато хімічних процесів відбувалося. От, все тривало достатньо довго, як Рюрикович у нас розчинилося десь років за 120. От. Так і там воно було достатньо тривало. Масове переселення не могло бути? Що йти з тепла і в земель холодно? Ну, по-перше, тут були, значить, крівічі, які йшли в ті ж широті з Білорусі. От, і словени новгородські, які холода не боялися. От, як рухалися там всякі в'ятичі там і так далі, тобто це не означає, що всі раптом зірвалися. Вони так років 200 там люди шуршали,
От, і опинилися на тих місцях, де опинилися. Ось там було питання чи? Я вибачаюся. Ми слухали від вас інформацію, що було, знаємо, що є. Я вибачаюсь, я розумію, що ви не пророк, але я хотів сформувати питання декілька справ. Ми знаємо, що зараз, ну не зараз, а на протязі історичної того чи іншого періоду відбувалися як формування імперії, так і розвал їх. І останні часи теж йде національна визвольна боротьба і розпад колоніальних систем. А тепер, по суті, мене інтересувало, як ви можете від цих подій, що відбуваються сьогодні, ці тенденції, розвал однієї з останніх імперій, тобі ж Росії, ви передбачаєте, якщо передбачаєте, вибачте, рамочно спитання. Ой, ви задаєте питання, що виходить за межі моєї компетенції. Але ви скажіть, як тенденції, скажіть, як ваше розуміється. Я розумію. Всі імперії колись розвалюються. Мене більше, так би мовити, цікавить, щоб, так би мовити, те, що у нас зараз є, щоб воно зміцнило достатньо, щоб дочекатися, поки у них розвалиться. Тобто ми якраз, так би мовити, їм здається, що вони запробовують карту у свої кольори, і це вирішує всі їхні проблеми, а ми зараз, знову, після цієї зими розуміємо, що питання не в карті, питання в людях, які живуть на цій території. І, значить, ми то знаємо, що ми зараз рухаємося до того, щоб відчувати один одного краще і знати, заради чого ми живемо, що в світі і в житті є реальним, а що ефемерним. Тобто тут наша позиція більш перспективна. От, бо нам є що нарощувати, а їм за тих обставин, які зараз є, скоріше втрачати. Ну, але це позиція, український історик мусить бути оптимістом. І викладач мусить бути оптимістом, бо я не можу вийти за кафедру, тому що в мене сьогодні поганий настрій, і сказати, що наша історія складається з одних трагедій. Після кожної трагедії була перемога, тобто ми жили, живемо і будемо жити, і змінювати назви так, як ми захочемо. Хоч Русь, хоч Україна, це наше право вільного народу. От така в мене позиція. Але може щось з цього приводу скажете, що от новгородські племена, новгородські племена, да? Що там мова була схожена українською, близькою українською. Ну, так вважав Костомаров, зокрема, там, у 19 столітті, тобто вона достатньо відрізнялася від літературної стандартної російської мови, тому що словени новгородські і крівичі, вони примандрували з Прибалтійського узбережжя, тобто в них коріння західних слов'ян. От. І через те вони відрізнялися від тої класичної російської мови. Ну, тобто вони жили просто неподалік від нас, і відповідно якісь там діалектизми, які там наближають нас до поляків, їх також, так би мовити, наближали до нас. Справа, справа. Ви керуєте, ви краще бачите. Я бачу, я раніше дівчина. Тоді? Шукати якусь інформацію про Україну і карти України в дипломатичній.
питання? Ну, ви фактично вже відповіли. Чітко окреслили, що мої мотивація. Значить, з приводу Європи, тобто картографія дуже в Києві і в Канаді. В Канаді дуже багато європейської картографії, там, де я був, і все було дуже схвально, бо там через дорогу від величезного залу картографії, там Канадський інститут українських студій, до мене хтось образився, що люди сказали. Ну, Едмонтон – потужний осередок української діаспори. З приводу того, для чого це робилося, значить, я досліджую тему, як український національний проєкт відображувався в картографії. На проміжку від Боблана, грубо кажучи, до початку 21 століття, як люди займалися інформаційно-картографічними війнами, поляки, росіяни, українці, німці, як вони перекреслювали, фарбували, так мовити, наш простір, як це аргументувалося, як це використовувалося у політиці, війні, політичних претензіях, там і так далі. Тобто це дуже багато пояснює приводу того, там, що відбувається сьогодні. Окрема цікава штука досліджувати навчальні атласи для дітей від України, Польщі, Радянського Союзу, Царської Росії, сучасної Росії. Тобто, як нас називають, як нас підписують, і тут можна дуже багато таких детективних речей накопати. Тобто, займаєшся цим спочатку як хобі, бо іноді був військовий картограф, а потім виходить із того, що коли ще знаєш історію. От у мене завжди було два любимі предмети – історія і картографія. Одне – це час, інше – це простір. Мені дуже важко розділити одне від одного, і думаю, що на тому перехресті далі щось таке корисне, що підкинув автоматичку зацікавлення. А я хочу спитати, є такі науковець, Бебик, він часто виступає по радіо, по телевізору. От як ви, науковець, коли ви це чуєте, вас це як ви відносите до його промов, що він скоро докаже, що весь мир – це українці. Ну, думка непогана, бо у всіх нас, принаймні, є один спільний жіночий предок, африканська Єва. І всі ми десь, перепрошую, років 20 тисяч тому були коричневими, а потім поділили, хтось посвітлішав, з переляку зблід, хтось засмах. З приводу Бебіка, тобто дуже прикро, що це доктор наук, професор, що говорить про технологію, за що у нас дають звання. Він дискредитує український науковий цех, роблячи там для того ж там для російського телебачення, його також показує, або там для одеського, де я казав, там перекидався, як приклад, що у українців повний ідіотизм, а не наука. Можна бути патріотом, але мені здається, що наша реальна історія, наскільки ми її можемо спокійно науково досліджувати, настільки довго і цікаво, що робити там якісь вигадки – це просто зайва штука. Ми не гірше там від когось, і нащо вигадувати те, що просто робить нас ідіотами, показуючи якісь комплекси неповноцінності. Це як була ідея там, про трипільську українську цивілізацію, росіян, одночасно якась гіперборія під полярним там, колом, де давні арії перебували, і суперечки, значить, хто були більшими аріями, з урахуванням того, що вони взагалі безглузді. Ну, що ж, завжди є якісь струмінь профанаторства, сенсаційності, нікуди від цього не вдінешся, як не прикро. Але моїм би колегам ці ідеї гуляють у тих же росіян, там, де є чимало цілком порядних і якісних науковців, вони принаймні займаються час від часу, там же повний універсітет у них багато, тобто там принаймні науковці роблять там збірки, де по пунктах розписано, чому це ідеотизм. У нас просто науковці не звертають на це уваги, але варто було б іноді там робити з метою, так мовити, прочищення шибки. Можна вопрос?
вот вы говорите, что ну, может, Киевская Русь не была такого названия, да, то есть в то время. Но было же государство. Его же, наверное, как-то. Ну, Русь. Хорошо. Ну, не Киевская. Ну хорошо, не Киевская. Просто Русь, другого не было. Вот вы показывали карты, там как бы в то время у вас нету карты, да? Но его же, наверное, все равно где-то когда-то кто-то печатал. Ну, то есть, просто, может быть, вы его не отследили. В 12 веке, когда еще Русь была, так сказать, в рассвете, не было вообще карты. Ми потрапляємо на європейські карти у 13 столітті, коли як єдина держава Русь вже не існує. Тобто як конгломерат, до якого, по якому ще пройшлися монголи, частина якого вже належала Орді. За середньовіччя, коли це все просто перемальовували, це могло, щоб країна потрапила на карту, яку робить чернець в якомусь скрипторії в південно-германському монастирі, потрібно було дуже багато часу, бо люди тоді нікуди не поспішали, і вони вважали, що все вже було намальовано за античних часів. Тому ті ченці, вони не малювали сучасний світ, вони малювали ідеальний світ, в якому від часів батька географії Птолемея на нашій території було написано Сарматія. От Сарматія існувала до 16 століття, тобто, оскільки це класичний термін. От, коли потрапляє на карти, то, як я говорив, на той момент, значить, Північна Європа писала Русія там, де Новгородщина, а Південна і Центральна писала Русія там, де починалася Україна, і невідомо, де в них там ця Русія закінчилася. Тобто, стопудово, що це Прикарпаття. Ну і ймовірно, так би мовити, на Дніпрянщину, тобто це осередок, але вона була від них далі. Тобто ми не маємо давньоруських карт, тобто наше себе не малювало, не відчували в цьому потреби, бо наша знати географія, коли ямщик розкаже. Князь іде, там дружинник знає, там пішли ліворуч, пішли праворуч. Може, щось і було, але не дійшло до наших часів, тому просто запізно ми туди потрапили через консерватизм європейських християнських картографів. Бо вони жили у світі давньої Греції і Римі, де зрозуміло, що ніякої Росії не було, але Сарматія була. Ну, зрозуміло, що для того, щоб вважати, що в Росії назва російська, це означає просто, що це назва слов'янська. Тобто ясно, що слов'яни потрапили на територію Росії там, десь у 8 столітті. На 10-й дійшли до Москви. Потім туди дісталися в околиць Москви, бо там, значить, були балки Волять, була, значить, Мордва, Міря там і так далі. От, тобто ясно, що слов'янські назви, які сьогодні є російськими, вони з'являються в Росії, ну, звісно, що раніше, ніж 16 столітті. Це в Сибіру, можливо, там у 16-му. А так, то слов'яни були, назви були, наші там приїхали, назвали Галіч з Вінігра. Тому є так, я не знаю, може українська, може російська, ну, слов'янська. Білинський перегинає палку в тому сенсі, що те, що значить, там жили фінно-угри, це не робить сучасних росіян якимись потворами. Є фіни і є естонці. Фіном симпатичні
нації, які нам можуть подобатися, і які, якщо брати фіні, ми запекліше опиралися в російській і радянській імперії. От. Ті ж самі українці, ми, може, більш строкаті, ніж росіяни, бо через нашу територію пройшло більше народів, ніж по будь-якій іншій країні Європи, і не кажіть мені, що тим хлопцям, які через нас бігали, наші дівчата не подобались. Тому, я думаю, можемо пишатися своєю строкатістю, і хай росіяни нам заздрять, що ми там, що там фіно-угри впав. Тож вона кого завгодно. А черепки, вони просто по смугах йдуть, між Південній Європі одні черепи, в Середній Європі інші черепи, так само, як і пігментація. Тобто тут довести остаточно, від кого одного ми пішли, ми від багатьох пішли. От, і давно тут живемо, і кожен з нами ділився своїм генофондом. Від тих самих трипільців, які прийшли з Близького Сходу і, мабуть, були, як там пишуть наші археологи, арміноїдного вигляду, у нас там десь, ну, мало генетичного матеріалу, ну, там, по прикидках, десь 8% українців містять собі там трипільську генетику. Трипільці жили тут 5000 років тому, а після того ще ж скільки всього було. От, і кожен засвітився, тобто ми, як історична і генетична енциклопедія Європи, можемо себе вважати. Тільки, на жаль, чистою расою ми не є. Ще зорієнтуємося. Багато ще запитань? Багато. Ще готові? Ну, давайте ще пару запитань, бо мені вже давайте просто важко говорити. Давайте ще троє людей підняли руки, отже ще четверо. Ні, троє людей, отже три запитання, так? І будемо завершувати. Звучає історію змінення контуру Украины на картах, ну, вы, наверное, обращали внимание, что это происходило в результате каких-то таких больших исторических изменений. Потому что понятно, если изменяется территория Украины, меняется территория соседей. Как вы считаете, сейчас то, что происходит, это некий локальный исторический процесс или же все-таки некий глобальный? Если это глобальный, как вы, вот ваша экспертная точка зрения, куда этот разлом будет направлен и какие вот глобальные изменения, ну, возможны там в какой-то обозримом будущем? Знову ж таки, футурологія, ще зворотня до історії. Єдине, що я можу сказати, що поламалася та система міжнародних відносин і безпеки, яка існувала 45-го року. Вона почалася в Ялті, от, і закінчилася, по суті, в Ялті. Тобто зараз буде щось нове, але це відбувається ось зараз. Так само, як ті карти, які робили у 1919 році, де протягом одного року одна країна змінилася як завгодно, залежно від того, як ця велика шахівниця, яку фігуру туди поставили. От. Ми, ясно, що ми стали якоюсь фігурою, бо навряд чи би хтось таки помітив, що з нами трапилося там минулої осені. От. Головне бути самим фігурою, і нас буде враховувати, що з'явився. А що з'явився розлом, ну так може треба було, щоб він з'явився. Він насправді давно існував, але далеко не всі відчували, що він існує в реальності. Тому далі прогнози робити не буду. Наступне питання. Ні? А скажіть, будь ласка, межі, кордони цих, ну, карт, які тільки почали зростувати, на місцевості вони якось позначалися? І якщо ні, то з якого часу вони почали позначатись на місцевості? Кордони? Так. Кордони, адміністративні кордони взагалі між державами на картах почали робити у середині 16 століття. От. Потім одночасно почали робити кордони там воєводств, наприклад, або якихось там князів. Тобто, якщо раніше там була Німеччина просто, значить, велика, середини 16 століття починають малювати внутрішні кордони. А на місцевості зрозуміло, що контрольно-слідової полоси і Мухтара не було, оскільки було дуже розріджене населення. От. Так само, як важко сказати, там кордон осілого слов'янського населення, там українців або русинів, і степ, він рухався, так мовити, туди. І може він проходив не якоюсь лінію, а навколо фортеці, де можна було сховатися. Тобто тут у 20 столітті вже... А у Європі були? А у Європі в цей час були вже кордони?
Звісно, тобто це одночасно карти робили люди, які між собою листувалися від Лондона до Львова і Києва. Тобто це був один колектив гуманістів, вчених, там, гуманітаріїв, географів, математиків, які фактично жили в рамках однієї спільноти, попри те, що були розкидані по різних країнах. От, тому все відбувалося майже одночасно, але там з якоїсь дистанції. Останнє запитання. Я перепрошую, не уже а там хтось відмовився. Зараз не відмовились. Жінка зараз здесь не вмість. Ну ми запитаємо після відповіді лектора, чи буде він готовий. Так, це коротеньке питання. Є такий, значить, шлях від варяг греки. Воно якось відображувалось в картах, чи щось залишилось від цього шляху? Як він як воно? Якщо подивитися шкільний атлас, який дає ідеальне уявлення про минуле, він починається від Швеції, далі річками, через Дніпро до Стамбула. Насправді це міфічно, значить, якісь шаблони 19 столітті при перевиданні, переписуванні лекцій, насправді там мова йде про мандрівки, значить, від греків, там Андрія Первозваного там і так далі. Тобто я от не можу буквально вам це відновити, бо все ж таки там не фахівець давньої Русі, але фахівці з давньої Русі вважають, що не було цього шляху. Тобто ясно, що річками їздили, але варягам було цікавіше в часи початку Київської Русі не Дніпром, а на Волгу. Там був вигідніший курс обміну там і так далі. Тобто, ну, назва гарна від варяг греки, але кажуть, що не було такого. Останнє запитання, і я вас наполегливо запрошую на 21 число на лекцію про українську. Це ваша тема якраз. Скажіть, будь ласка, от 56-й рік і 74-й, коли Крим приєднали, в той же час якась частина України була передана Росії, так? Ні. Ні? Ну, принаймні, моя мама народилася в Азовському районі. І це було тоді, в 20-му році. І це була тоді Україна, це точно. І там викладали ж українську мову. У 54-му році ні, просто єдина зміна після 20 чи 21-го року українсько-російського кордону. Це була передача Таганрозького та Шахтинського округів у 26-му році. Так, вона викладала українську мову, вона ще вчила в школі, і в 11 років, і вона їм викладала українську мову. Так, а от уявіть, як би змінилося життя, якби там у Донбасі ще тоді передали пару трійку ще округів. Може, це була втрата території, але історія би сталася інакше. Але як відбулося, що 26-й рік туди, 54-й сюди. Я дуже дякую за запитання, дякую за увагу. Тобто все воно не в пісок, велика аудиторія, хороше запитання, люди зацікавлені, лектора це завжди також приємно, тому дуже вам дякую і вибачте, що перериваюся, але вже забалакався. Спасибо.